17 депутатов из 26. Сессия правомочна принимать решения, внесенные на рассмотрение. 12-я сессия Дубинского полисовкового совета 8-го созыва объявляется открытой. Глава Болградской районной державной администрации Бамбура Геннадий Васильевич. Депутаты районного совета Павлов Александр Семенович, Горелка Марина Анатольевна и Ламбов Петр Георгиевич. Повестка дня у вас на руках. Какие будут вопросы и дополнения по повестке дня? Кто за данную повестку дня, прошу? Да, пожалуйста. Я хочу внести предложение внести в повестку дня отчет Тимчасовой временной комиссии по вопросам выданных решений Серпневской селищной рады в 19-20 годах. Мы провели два заседания, я хотела сегодня отчитаться. Хорошо, спасибо. Кто за данную повестку дня с изменениями, прошу проголосовать. Кто за? Принято. Уважаемые депутаты, сегодня Геннадий Васильевич прибыл с такой почетной миссией наградить почетными званиями матери-героини наших жителей громады. И я хотел бы предоставить ему слово. Геннадий Васильевич. Дякую, Саша Степанович. Відповідно до указу президента України від 7 травня 2021 року номер 188/2021 за материнську самовідданість, зразкове виховання дітей та забезпечення умов для їхнього всебічного розвитку п'яти жителькам Болградського району присвоєно почесне звання мати-героїні. Неодмінною умовою для присвоєння такого почесного звання є вагомий особистий внесок матері у виховання дітей в сім'ї, створення умов для здобуття ними освіти, розвитку їх творчих здібностей, формування високих духовних і моральних якостей. Шанування матері – один з найсвятіших обов'язків людини. Ніжна та дбайлива, мудра та невтомна берегиня великого сімейного вогнища, вона народжує та виховує дітей, даруючи їм материнську ласку та турботу. Відзначення матерів-героїнь є честю і славою для всього нашого району. Матері-героїні, народивши, виховавши та давши путівку в життя своїм кровинкам, збагачують не лише себе, власну сім'ю, але й всю Україну, яку треба також плекати на свою родину. Дякую вам за ваш материнський подвиг, за невтомну працю, за недоспані ночі, за те, що ви подарували своїм дітям життя, навчили любити, творити добро. Бажаю вам більше хороших світлих днів в вашому житті, миру, міцного здоров'я, довголіття, благополуччя вашим дітям та сім'ям, родинного тепла, радості і пошани від дітей, рідних та близьких. Тому сьогодні ми вручаємо Савою Степановичем посвідчення та нагрудні знаки до почесного звання мати-героїні. Бойко Ользі Володимирівні, матері Петрівці. Василакій Галині Андріївні, матері шести дітей. Дівчині Альоні Васильівні, матері восьмих дітей. Сьогодні ще одне є велике свято – це День миротворця.
Тарутинській громаді. У нас є також людина, яку ми хочемо саме Степановичу привітати і подякувати за віддану службу. За сумлінне виконання військового обов'язку, професійні та моральні якості, бойовий досвід, вагомий особистий внесок у забезпеченні миру та безпеки в гарячих точках світу, відданість батьківщині та Збройним силам України та з нагоди дня відзначення Дня українських миротворців нагороджується учасник миротворчого контингенту місії ООН в Югославії, старший сержант Залевський Іван Іванович. Ще одна грамота, яку просили передати Волгоградська районна рада, голова Михайло Михайлович Одетліїв, дещо спізнилося. За високий професіоналізм та багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання посадових обов'язків, вагомий особистий внесок у взаємодію з органами місцевого самоврядування району та з нагоди дня святкування Державної служби України, який недавно святкували, нагороджується головний спеціаліст Тарутинського відділу соціальної підтримки пільгових категорій громадян та осіб з інвалідністю УЗУН Ганна Федорівна. Thank you.